А в лютеранській церкві Христа Спасителя відбувся концерт із циклом «Популярна класика ХХ століття». Для кірхи це вже 79-й концертний сезон. Для миколаївців грали камерний оркестр «Арс Нова» та виконавці класичної музики Миколаївської обласної філармонії. Один з них – 25-річний Олександр Спіро. Захоплюватись мистецтвом хлопець почав у 8 років, коли перший раз взяв у руки скрипку, яка стала надалі його кращим другом. Після закінчення школи Олександр вступив до музичного училища до класу «Альта», далі навчання в Одеській національній академії. Продовжив свій шлях як артист в Миколаївській філармонії. В житті не тільки є бит і битові проблеми, в житті є ще місце іскусства. И место хорошей музыки, не только тот гарнир, который нас пичкают с утра до ночи по радио и телевидению, но еще есть музыка, которую играют живые люди, живая музыка, которая пробуждает настоящие чувства, настоящие эмоции в душах и сердцах людей. До выбора репертуара подошел выважено. Еще одно будет произведение, я думаю, очень актуально для нашего времени, «Прокофьев танец рыцарей». Сама музыка – это музыка целой эпохи 20-го столетия, эпоха войн. И я думаю, сейчас, к сожалению, наша страна переживает не самые лучшие времена. Подобные камерные концерты собирают постоянно аудиторию. Слухачи насолоджуются музыкой и, за их словами, отпочивают душею. Ну, відпочити від буденності, послухати музику, дійсно потім якийсь такий гарний стан становиться, і так як концерти в неділю, потім на тиждень робочий, ну, якось такий стан більш врівноважений, можна так сказати. Дмитро Фірдич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.